Така в нас краса кожен день стає красивіше і красивіше. Більше квіток зацвітає. Аромат уже є хороший. Джмелі працюють. Десь мілкий звук бджоли. Одна. Друга. Так що я думаю, хоч і погода не дуже класна, нам, кстати, на 3 часа вже передають новий дощ. Не знаю, що це за рік такий. З другої сторони, в тому році просто вони попали на абрикосу, сливу, вишню, черешню. А цей рік трошки пізніше почались і попали на початок яблуні. Може ж закінчиться. Деякі яблуні зовсім класно. Єдиний мінус, що оцей якраз сорт, цей рік плануємо в основному спрощену на нього схему, тому що хочемо його використати на сік. Він якраз має кислинку. Ціна на нього ніколи хорошої не буває. Це Ренора. Тобто тут і розгрузки не буде. Хіба люди пройдуть, якщо дуже будуть перегружені. Тоді ми трохи її. Ну, хімічно тут не буде прорідження. Тут, можливо, буде просто якісь відрізатися частинами гілки. І все, якщо він буде перегружений. Це така у нас на сьогодні ситуація. Ну, а далі ось у нас Симиренка. Із чемпіоном. Це якраз чемпіон. На дев'ятки. Ну, що, я б сказав, уже половина квіток відкрита. По Симиренці, звісно, інша ситуація. Тут на 10-та відкрита тільки. Вже не всі плодові були, деякі були холостими. Загальна ситуація така, звісно, тут. По Симиренці ж я кажу, цей квартал був колись на дев'ятки, постраждав від мороза взимку. І так він і відходить. Вони великого потенціалу вже не мають того, що хотілося. Того ми постійно їх ремонтуємо, вибраковуємо. Хоча, можливо, краще було б так, як там, викорчували повністю клітку і садимо. Але це великі, будемо садити, це великі затрати. В тому році теж подивилися, ну, скільки Симиренка, десь до 20, можливо, 18 тонн з гектара вона ще може давати. Більше 20, звісно, просто фізично ці дерева не витягують. Не витягують. Ну, чемпіон хоч і підмерший, він може трошки більше витягнути. Містами дуже красиво. Даже є вже квітка повністю відцвіла. Дикі бджолки. Хтось у бутоні лазе. Де він дівся? Ще буду. Ну, ось, бачите. Є, звісно, проблемки невеликі. Ось гілка, яку треба було приподняти. Ця гілка в тому році нахилена низько. Попала під гербіцид і декілька гілок постраждали.
Для дерева це, звісно, повністю не впливає, але краще їх відламати, оці нижні гілки. Бо вона і цей же рік буде попадати під гербіцид і буде придавлена. Треба дивитися, щоб не було внизу гілок і постійно проходити перед гербіцидом, проходити, убирати ці всі місця, щоб не було тут ніякої листочка. Особливо на молодих підсадки, тому що для такої деревини, якщо попаде на один листочок, може постраждати максимум гілочка. А для молодої підсадки там може бути зразу хана. Так, хотів знайти. Подивіться, який приріс на сьогодні. Приріс ще невеликий. Там, де немає квітки. Ну, на якому сорті? О, ось, наприклад. Ось вже сантиметра 5 приріс. Аж туди буде піти, до Голдена, бачить різницю внизу,